І розважились, і за нагороди поборолися. У Кропивницькому з нагоди Міжнародного дня спорту відбулися ігрові змагання для дітей. За призові місця поборолись вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Хто здобув перемогу, знає Володимир Іванченко. Під фанфари команди виходять на урочисте шикування. Участь у змаганнях беруть 5 збірних зі спортшкіл та дюків Кропивницького. За регламентом у кожній команді по 10 спортсменів та спортсменок від 10 до 13 років. Змагатимуться на 5 ігрових локаціях. Перша – дартс. За правилами, кожен учасник кидає дротики 10 разів. Набрані бали додаються. Боксер Михайло зі спортшколи номер 1 набрав 73 очки. Це найліпший результат у його команді. У мене вдома у самого є дартс, я іноді гуляю в нього. Дартс розвиває міткість і, напевно, якісь здорові здатності. Поруч малеча грає у фрізбі. Завдання – закинути якомога більше тарілок у сітку. Кожен спортсмен має по 10 спроб. У Владислава 4 влучання. Виступом задоволений, каже, допомогла практика. Коли собаки грався, я її кидав, щоб забор не перелетіла, а щоб попало нормально. Якщо кидаєш сильно високо, то воно перелітає, якщо ти стоїть. Треба чуть-чуть присісти. 10-річна гімнастка Катя замість художніх піруетів котить на точність кульки в сітку. Чим вище ярус, тим більше балів. Всім учасникам надається 10 спроб. Тут треба дивитися, чи сильно, чи не сильно кидати. Скільки очок ти набрала? 19. Задоволена, чи можна було б краще? Можна було б краще. Тим часом на четвертій локації розгорнули кегельбан. М'ячиками спортсмени повинні збити 6 кеглів. 12-річного гандболіста Лева приціл не підвів, вибив рівно половину. Там дуже маленькі кеглі і тяжко попадати. Можна попадати без тренувань, але якщо тренуватися кожен день, то можна попасти набагато більше. Як гадаєш, удача сьогодні була на твоєму боці чи ні? Не зовсім. А тут учасники змагань закидають кільця на імпровізоване дерево. 4 з 10 потрапили в ціль. Такий результат у баскетболіста Влада. Зізнається, сподівався, що буде більше, але не міг відразу звикнути до знаряддя. Складно. А чому складно? Тому що воно легке і не знаєш, яку силу прикласти, щоб воно долетіло. У мене більше у бік воно йшло. Воно по силі добре, але улітало. Поки приловчився, а вже і закінчилось. Спортсмени ставлять перед собою лише амбітні цілі. Хоч змагання і розважальні, все одно прагнуть здобути призові місця. Багато дітлахів бере участь в таких активних іграх вперше. Весело, розвага якась для дітей. Вперше дуже цікаво, як воно, як попадеш, не попадеш. Якщо ти не знаєш, як його робити, ти навчився цьому тут. Тому що ти, наприклад, як я ніколи не грала в дартс, я спробувала це. Організатори пояснюють, спортивно-розважальними активностями хотіли розрадити дітей та показати агресорові, що поставити спорт на паузу не може навіть війна. Здорове населення, морально і фізично – це кістяк держави, тому фізична культура і спорт – це основа майбутнього покоління тих людей, які будуть державу рухати вперед. За підсумками змагань, бронзу в загальнокомандному заліку виборола команда спортшколи номер 3. Друге місце посіла збірна дюків, а переможцями стали вихованці спортшколи номер 4. Організатори нагородили призерів кубками та грамотами, а також подарували книги про розвиток олімпійського спорту в Україні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».